Ну і коли кремлівські пропагандисти твердять, що в Україні нібито закінчуються боєприпаси, вони, як завжди, перекручують. Проблема набагато ширша. Нестача боєприпасів зараз в усьому світі, який виявився просто не готовим до таких масштабних викликів, що їх кидають сучасні держави-терористки. Ну а відтак, вибір у нас невеликий. Щоб зменшити залежність від західних партнерів, Україна має побудувати власну галузь озброєння. І у пріоритеті у нас це створення спільних підприємств з європейськими та з американськими оборонними компаніями. До того ж, Україна переробляє старі іноземні ракети, американський клас у повітря-повітря переобладнують в клас земля-повітря. І це дуже важливо для протистояння російським атакам на наші міста в умовному тилу. Далі по темі Олена Чернякова. На початку повномасштабної росіяни випускали до 60 тисяч снарядів на день. Ми у 15 менше. Уперше нестачу боєприпасів росіяни гостро відчули під час битви за Бахмут. Кількість пострілів тоді скоротили до 20 тисяч. Зараз росіяни використовують вже лише у 5 більше снарядів, ніж Сили оборони України. Потужність нашого залпу зросла фактично вдвічі – до 6-8 тисяч на день. Наша мета – це перевищення до кінця 2023 року кількості пострілів усіма калібрами станом на добу більш ніж 10 тисяч. Та чи реально забезпечити такі потужності? Ще узимку не публічно генсек НАТО заявляв. Потреби України у снарядах перевищують спроможності країн НАТО. Тоді ще ми вистрілювали до 6 тисяч на день, а зараз Столтенберг вже публічно, ледь не на кожній зустрічі, радить і партнерам нарощувати свої потужності. Нарощування виробництва необхідне для задоволення потреб України і забезпечення нашої власної оборони. Швидкість і обсяги мають значення. Днями про гостру нестачу снарядів заявив і голова уряду України. У нас величезний дефіцит боєприпасів не лише в Україні, а й в усьому світі. Ми розуміємо, що повинні виробляти їх тут, в Україні. Тому що в усьому світі вони закінчилися, вони вичерпані, всі склади порожні. Та чому такий дефіцит виник взагалі? Причина, кажуть експерти, у роззброєнні. Особливо після теракту 11 вересня. Країни Заходу змінюють пріоритети. З гонки озброєнь переключаються на боротьбу з тероризмом. Тоді як росіяни готуються як усередині, так і зовні. В Східній Європі за 5 років, до 22-го року, щонайменше 5 чи 10 найбільших потужніших складів боєприпасів вибухнули. І вже зараз розслідувачі і спецслужби виходять на сліди російського ГРУ, російських спецслужб. Ну от так, скажімо, росіяни готувалися. От початок війни на складах пострадянських стільки порядка 12-15 мільйонів боєприпасів було. Окрема проблема – дефіцит 155-го калібру. Такими країни НАТО мають поповнити запаси, але їх зараз конче потребують на полі бою. Причому одразу дві армії у світі – ЗСУ та ізраїльський ЦАХАЛ. Німецька компанія «Rheinmetall» планує до кінця цього року виробляти до 750 тисяч натівських снарядів, що майже удвічі більше, ніж зараз. Упродовж наступних 5 років «Rheinmetall» також виготовить снарядів на суму 1,2 мільярди євро для України. Це відповідно угоди з Бундесвером. Нарощує свій комплекс із США. США, наприклад, до початку повномасштабного вторгнення в Україну, вони виробляли на, наприклад, на місяць менш ніж 10 тисяч пострілів 155-го калібру. Зараз, станом на сьогодні, вони вже перевищили показник на 26 тисяч. Франція наростила виробництво САУ «Цезар» із 2 до 6 на місяць уже, а планує до 8. Має намір збільшити випуск снарядів калібру 155 від 1 до 3 тисяч уже до наступного року. Паралельно зі збільшенням виробництва зіштовхнулися із нехваткою пороху. І це впливає і на наше виробництво. Зараз Україна продукує більше снарядів, ніж за минулий рік, каже міністр Камишин. Але цього досі замало, щоб самотужки себе забезпечувати. Ми суттєво нарощуємо наші виробничі спроможності щомісяця. У нас є кратний ріст навіть за цей рік. Відчуваємо нагальну потребу в усіх видах озброєння військової техніки.
Україна вже виробляє снаряди 152-го калібру і працює над натівськими зразками. І усе це виготовляють у повній секретності, як в Україні, так і з партнерами у сусідніх країнах. Олена Чернякова, «Ми Україна. Марафон». Єдині новини.